Ми зробимо все для того, щоб до кінця року всі учасники АТО, які стали на чергу в департамент містобудівного комплексу та земельних відносин, точніше учасники бойових дій, які мають право на пільгу по закону, отримали земельні ділянки. На сьогоднішній день виділено два масиви. Міська влада буде робити все для того, щоб ці масиви були зручними, сучасними. Ми будемо розбудовувати там інфраструктуру для чернівчан. Земельні ділянки будуть видаватися не тільки учасникам АТО, а й іншим категоріям пільговиків. На сесії, тобто на сьогоднішній день, близько 170 земельних ділянок надано учасникам АТО. Тобто вони вже можуть почитати юридичні процедури щодо оформлення, виготовлення проєктної документації і відповідно після того оформлення права власності на цю землю. Наступне, що було прийнято, це те, що родини загиблих, як вдови, так і батьки будуть отримувати щомісячно невелику матеріальну допомогу. Повторюсь, всі вони є під особливою увагою наших соціальних служб. Ми намагаємося вирішувати, я особисто маю контакти з багатьма з них, вирішувати всі питання, в тому числі і побутові, освітянські, медичні. Тому закріплена, скажімо так, ця матеріальна допомога. Я думаю, що громада має розуміти, що це наша відповідальність за нормальне існування сімей наших захисників, які віддали своє життя на фронті за нашу незалежність, за нашу свободу.